Ну от вони, наслідки війни, бачите, які насправді дехто, скажімо так, хотів би не бачити, але вони є. І сюди ж можна, знаєте, згадати епізоди в Польщі, але разом з тим говоримо ми про свіжий епізод. Бо біля курорту Констінешті в Румунії вранці сьогодні, 14 серпня, вибухнула морська міна. Боєприпас детонував, коли ударився об пірс, уявіть собі. Серйозних пошкоджень немає, але при цьому постраждав один чоловік. Він скаржився на погіршення слуху, однак від шпиталізації відмовився. На місце виїхали водолази-сапери і припускають, що біля румунського узбережжя може бути не одна російська міна. І от тому румунам треба теж замислитись над наслідками війни. Ну так, тому що ти бачиш, що відбувається.